8 ранку. До вашої уваги наступний огляд новин Миколаєва і області. Я, Тетяна Філіпова, вітаю вас. У Миколаєві в головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбувся брифінг. Тема – критична ситуація із пожежами на відкритих територіях. Чим загрожує довкіллю Миколаївщини необережне поводження із вогнем у лісах та до чого призводить випалювання очерету, дізнавався Олександр Гордієнко. До таких наслідків призводить необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі. В порівнянні із минулим роком на Миколаївщині кількість пожеж у лісових та інших насадженнях зросла в 1,5 рази. З початку 2018 року у нас на території області на відкритих територіях зафіксовано вже більше 200 пожеж. Загальна площа цих пожеж складає більше 58 гектарів. 170 загорянь виникли у квітні. У ДСНС повідомляють, 90% пожеж спричинені людьми. 7 разів горіли лісові масиви. В першу чергу ми завдаємо надзвичайно велику шкоду довкіллю, природним масивам, лісовим насадженням. Це веде до знищення рослинного покриву, до збіднення фауни, до провокування водної і вітрової ерозії. І, звичайно, до запустелювання нашого регіону. Необережно кинутий недопалок може стати причиною вигоряння гектарів лісових насаджень або кілометрів очерету. Останній і без того деякі громадяни підпалюють умисно. Напередодні травневих свят співробітники ДСНС закликають поціновувачів активного відпочинку дотримуватись декількох правил. Перше правило – не паліть суху траву, не викидайте погашені запалки, не залишайте та не паліть сміття, не залишайте без нагляду багаття, не паліть рослинність і очерети на болотах та водойомищах. У Миколаєві найбільш несприятлива ситуація із пожежами на відкритих територіях склалась у Вітовському, Центральному та Корабельному районах. Частіше за все горить очерет та сухостій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Книга для дітей про дружбу та ставлення до тих, хто відрізняється своїм фізичним станом від інших людей, написала миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич. Творча зустріч із школярами Миколаївського муніципального колегіуму, на якій було презентовано видання, відбулася у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Захід відбувся у рамках 16-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга». За фахом Тетяна Купрієвич – інженер-конструктор, але писати полюбляла ще з дитинства. Сьогодні вона – автор ліричних збірок для дорослих та кількох книг для дітей. Її нова збірка носить назву «Друг» і написана для дошкільнят та учнів початкової школи. Ці розкази… Ці оповідання показують дітям те, що наш світ різний, і всі ми у ньому різні. І вміння товаришувати не залежить від фізичних можливостей. Кожен з нас вміє радіти різним речам, як маленьким, так і великим. Вміє любити, вміє дружити. Основна тема книги – інклюзія та дружба. Діти з інвалідністю є героями двох оповідань книги. Свою нову роботу Тетяна Купрієвич називає соціальним проєктом, тому що у її написанні, окрім автора, участь брала і психолог, учитель української мови і літератури Миколаївської гімназії номер 3 Оксана Склярук, а також школярі, які створили усі ілюстрації. Діти відгукнулися до цієї співпраці саме тому, що розкривається доля друга, який має особливості в здоров'ї, який потребує більше уваги, толерантного ставлення. І саме не тільки з боку дорослих, з боку своїх батьків, а також і з боку своїх однокласників, ровесників, старшокласників. До книг увійшли малюнки учнів двох миколаївських шкіл – номер 3 та 48, а також вихованців школи номер 7 з міста Тернополя. Варвара Антонова – одна з юних художниць. Дуже важливо, щоб діти не відчували себе якимось іншими. Для мене було важливо, щоб вони відчували себе також щасливими, як і інші діти. Проект став ще й благодійним. Перше видавництво саме було спонсором цього видавництва, сама була авторка, яка заощаджувала кошти для того, щоб як подарунок збірка потрапила в руки в мої, як координатора цього і організатора проєкту, і в долоньки дітей, які безпосередньо брали участь над цим проєктом. Як обіцяє автор, збірка потрапить у бібліотеки Миколаєва, а можливо і інших міст. А згодом її планують перевидати більшим накладом. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Випуск новин завершено. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.